Чего же так что? 93-й. Ми бійці 93-ї окремої механізованої. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe dan share ya. Sebanyak 93 tentara Ukraina gagal dalam merebut wilayah yang telah diduduki pasukan Rusia. Terlihat dalam video yang diunggah pada akun Telegram Senin 22 Agustus 2022, mereka memutuskan untuk mundur. Seorang prajurit mewakili rekan-rekannya yang lain berucap tak mau lagi berperang. Mereka pun meminta dukungan artileri yang mumpuni. Bahkan, sang komandan pasukan dari kelompok militer itu diketahui pergi meninggalkan prajuritnya. Kesengsaraan yang didapati para prajurit Ukraina tak mampu teratasi, hingga akhirnya memutuskan diri untuk mundur dari peperangan. Божою артилерією, танками, мінометами та авіацією. Вогневої підтримки з нашої сторони ми не маємо. Коли запросили підмоги, то гради та БМП вдарили по нашим позиціям. На позиціях дуже багато вбитих захисників, яких ніхто не забирає. Поранених забирають тільки тих, хто може дійти до точки евакуації, а це майже 2 кілометри під обстрілами. Тяжко поранені залишаються на позиціях та помирають без належної допомоги. Після нашого звернення до командирів вони отримали наказ від штабу батальйону зібрати у нас зброю та залишити нас тут. А тих, хто покине позиції, був наказ розстрілювати. Начальник штабу повідомив, що звідси ми вийдемо або 200-ми, або 300-ми. Ми не відмовляємося від захисту нашої держави, але відмовляємося від виконання злочинних наказів. Цим зверненням ми хочемо звернути вашу увагу до тих подій, що відбуваються в нашій 93-й бригаді, а саме до злочинної халатності нашого командування. Також хочу додати, що це не перший такий наказ. При першому наказі, не хочу казати де, ми заходили на позиції і були розбиті ще прямо при заході, понесли втрати. Але все-таки зайшли і місяць утримували ті позиції. Там хоч була змога окупатися, зробити укріплення і давати відсіч. Тут у нас такої змоги немає. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe dan share ya.